Остання черга реконструкції проспекту Маяковського у розпалі. Як ідуть роботи, перевірив міський голова Запоріжжя. Четверта черга реконструкції проспекту Маяковського від вулиці Перемоги до каскаду фонтанів Райдуга. Найбільша за об'ємом. Роботи тут почалися у березні і ведуться за двома напрямками – проїжджа частина і пішохідна. Замінюється асфальт, тротуари, освітлення, після чого буде проведено озеленення і благоустрій території. При цьому старі дерева, що стоять вздовж пішохідної зони, чіпати не будуть. Коли обстежили більшість дерев, проєктант каже, що набагато. Як кажуть, вирубувати. Я кажу, давайте подивимося на них більш наглядно, як кажуть, і більш принципово підійдемо. Тому що поки дерево виросте, це ще багато років треба. Тому було прийнято рішення, що обстежили і сказали про те, що ці дерева ще будуть, може, років 50. Хай собі ростуть. Також замінюється водопровід під вулицею Перемоги. Рух там перекриватися не буде. А далі у планах перша черга створення ландшафтного парку біля каскаду фонтанів. В цьому році ми вже закінчили ту частину проєкту по ландшафтному парку. Зараз розроблений вже проєкт по благоустрою цього ландшафтного парку. Перша черга його десь буде коштувати близько 15 мільйонів. На четверту і останню чергу реконструкції проспекту Маяковського з бюджету виділено 64 мільйони гривень. Усі роботи мають бути завершені наприкінці липня.